Вітаю вас! Сьогодні ми з вами продовжимо розглядати альдегіди. На уроці ми будемо розглядати з вами хімічні властивості альдегідів, добування етаналю і застосування метаналю і етаналю, як тих речовин, які мають найбільше застосування для людини. Розглянемо зараз хімічні властивості. Ви знаєте, що будь-які органічні речовини завжди для них буде характерна реакція повного окиснення, в результаті якої утворюється газ і вода. І ця ж реакція буде характерна і для всіх альдегідів, які знає людина. Для них також буде характерна реакція часткового окиснення. Тобто, в чому суть такої реакції? Бачите, якщо повне окиснення, то тут вступає в реакцію з альдегідом кисень. Який перетворює складні речовини на простіші вуглекислий газ і воду. Якщо ж йде часткове окиснення, ви бачите, в дужечках записана схематична така реакція оксиген в квадратних дужках. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що може бути, використ... може бути використаний будь-який окисник, в якому є атоми оксигена, які будуть проводити отаку реакцію окиснення. Тобто, бачите, змінювати структуру, вводити в структуру речовини атоми оксигену, не кисень. І от два приклади реакції часткового киснення, яке характерна для альдегідів. Подивіться, перший випадок це коли до альдегіду ми додаємо у нас тут представник етаналь, ми додаємо купрум 2 гідроксид Ви пам'ятаєте, ми про нього вже з вами говорили на попередніх уроках: купрум 2 гідроксид це у нас блакитний драглистий осад. Якщо взяти його і змішати з альдегідом, ви бачите, реакція відбувається за нагрівання. То, що можна побачити? Зовні реакція. Дуже красива, оскільки в результаті цієї реакції йде, це у нас безбарна рідина, ми вже пам'ятаємо, вивчали вами фізичні властивості. Це блакитний драглистий осад. При змішуванні нагріванні ця суміш перетворюється на речовину жовтого кольору, яка поступово змінює колір на червоний. Оця речовина купрум 1 оксид, оце буде порошок червоного кольору. Якщо реакцію зупиняємо і вона якийсь час постоїть, то відбувається осідання купром 1 оксиду у вигляді червоного порошку. Що відбувається з альдегідом, ви подивіться по схемі. Тут була у нас альдегідна група це OH, Або це HO, як вона читається. Тут, бачите, карбоновий ланцюжок не змінився. І відбуваються зміни в альдегідній групі, де гідроген. Якби трошки посувається, і біля нього стає оксиген. Ми з вами вже говорили на попередньому занятті про те, що у нас є поляризація альдегідної групи, тобто оксиген мінусовий, гідроген плюсовий. І от той атом оксигену, який входить до складу купрум 2 гідроксиду, він буде. Своїм мінусом підходити до плюсика і ставати утворювати таку додаткову гідроксогрупу. Отака От вже група, якщо тут у нас альдегідна, це HO, то ця група вже називається карбоксильна група. Вона характеризує клас карбонових кислот. Тобто у нас був етаналь, а в результаті реакції часткового окиснення він перетворюється на етанову кислоту. І ви пам'ятаєте, на попередньому році ми з вами говорили, що похідна тривіальна назва цього альдегіду. Оцтовий альдегід, оскільки він я вам говорила, буде утворювати в результаті певної реакції. От ви тепер уже знаєте, в якої реакції буде утворюватися оця етанова або оцтова кислота. І оцей яскравий червоного кольору осаб буде тут утворюватися. Інший механізм цієї ж реакції часткового окиснення – це за наявності аргентум 1 оксиду. Тобто це у нас порошок чорного кольору, який змішали з тим же ж ми взяли, я беру для прикладу вам, той же ж етаналь. І що ми бачимо? В присутності, бачите, NH3. Пам'ятаєте, з попередніх уроків це у нас амоніак. Тобто, говорять, що амоніачний розчин оксиду взяли для проведення цієї реакції. Що ми бачимо? Бачите, точно так же, як попередній, із альдегіду утворюється кислота карбонова. А оцей аргентом оксиген пішов в в карбоксильну групу, а утворюється, виділяється чисте срібло. І тому завдяки цьому виділенню чистого срібла, оцю реакцію назвали реакція срібного дзеркала. Цікаво, що можна сказати про цю реакцію, те що раніше в свого часу цю реакцію використовували для утворення, для виготовлення ялинкових шариків, іграшок. Тобто наливали в шарик, який видували скляний, в нього заливалася оця суміш, нагрівалася, і всередині шарика випадав чистий осідав цей аргентум, він покривав повністю всю поверхню скла. І тому отакий утворювався красивий срібний шарик. Якщо брати тут, наприклад, купрум 2 оксид, оцей червоний порошочок, то тоді буде чиста мідь осідати, і тоді буде червоного кольору шарик. Тоді буде реакція мідного дзеркала. Тобто така цікава є реакція, яку людина використовує вже з давніх ще часів. Тобто, ви бачите, реакція часткового окиснення, перетворення альдегідів за допомогою оксигена когось окисника в карбонові кислоти. Є у нас також реакція ще відновлення. Тобто, коли та ж альдегідна група, але вже буде перетворюватися не на карбоксильну групу кислотну, а повертатися якби до спиртів. Ви бачите, дивіться, що ми маємо? Ми маємо гідроген. Цей гідроген розбиває в альдегідній групі оцей подвійний зв'язочок, і залишається зв'язок один на карбоні і один на гідроген, На оксигені, і бачите, до карбона і до оксигена підходять два атоми гідрогена. Етаналю утворюється етанол, спирт. Тобто, якщо ми будемо проводити реакцію часткового киснення, ми з альдегіду отримуємо карбонові кислоти. Якщо ми відновлюємо, відновлюємо альдегідну групу, то ми повертаємося знов до одноатомних насичених спиртів. Далі ми розглянемо добування. Перший це приклад це загальний спосіб добування будь-яких альдегідів, які необхідні людині в побуті і в промисловості. Тобто, це у нас часткове окиснення первинних спиртів, то, які ми на попередньому слайді зараз розглядали. Тобто, у присутності якогось окисника відбувається перетворення спиртової групи на альдегідну групу. І звідси походження альдегідів. Тобто тут у нас. Оксиген забрав два гідрогени. А коли забираються гідрогени, пригадайте, така реакція називається реакція дегідрування. Тобто відбувається реакція дегідрування алкоголів, альдегіди. Це походження. Ця реакція загальна для добування будь-яких альдегідів. але є для деяких альдегідів свої реакції. Наприклад, для того, щоб отримати той же етаналь, з якого потім буде утворюватися танова кислота, є дві реакції в промисловості: це каталітичне окиснення етену, подвійні зв'язки, і Каталітична гідратація добавляння води, присутності каталізатора. От цю реакцію свого часу відкрив і провів в промисловості російський вчений хімік Кучеров. І тому ці реакції дали, дали назви. Такі реакції, які мають прізвище вчених, які відкрили такі реакції, називаються іменні реакції. Тобто ця реакція, реакція каталітичної гідратації етину з утворенням етаналю, називається Іменна реакція реакція Кучерова. Тепер давайте з вами розглянемо застосування метаналю і етаналю. Тобто тих речовин, які мають найбільше застосування. Якщо розглядати метаналь, найпростіший, у якого один атом карбону в ланцюжку, то що ми можемо говорити про нього? Подивіться. Якщо його взяти розчин, ми пам'ятаємо, що він у нас єдиний з гомологічного ряду альдегідів це газ. Але коли його пропускають через воду, за рахунок поляризації альдегідної групи він досить активно розчиняється у воді. І от розчин цього метаналю у воді має назву формалін, і він використовується як дезінфікуючий засіб для і як консервант анатомічних препаратів. Також його ще використовують для виробництва фенол формальдегідних пластмас. Тобто, спочатку виготовляється смола фенол формальдегідна. Ми з вами вже розглядали, що коли вивчали формальдегід, формалін, фенол, ми говорили про те, що він є основою для виробництва фенол формальдегідної пластмаси. Тобто, фенол разом з метаналом будуть давати смолу. З якої потім будуть виготовляти пластмасу, з якої виготовляють різноманітні вже необхідні людині речовини. Далі з метаналю також ще добувають уротропін-рікарський препарат. І він є сировиною для виробництва вибухівки, різноманітних пластмас. І він є харчовою добавкою, яка як консервант, як дезінфікуючий засіб використовується для того, щоб речовини, речовина довше трималася і не псувалася. Етаналь. Етаналь у нас застосовується для виробництва, в основному для виробництва етанової кислоти. Або етанова кислота, або оцтова кислота, ви її знаєте, тому що розчин етанової кислоти або оцтово це у нас оцет, який ми дуже активно використовуємо повпобуті і людина далі в різноманітних галузях промисловості використовує. Сьогодні ми з вами розглянули властивості хімічні альдегідів, їхнє добування і застосування. Інші куксогеновмісні сполуки ми будемо розглядати на наступних уроках. Дякую вам, до нової зустрічі!